Всім привіт! Сьогодні дуже класний епізод про трьох окультних братів. Я думаю, вам сподобається цей епізод, тому що у нас така новинка, і у нас не один персонаж, а цілих три одразу на новому будиночку, який теж нашому Поділ Таун. І я сподіваюся, вам дуже подобається цей епізод. Поїхали! Всім привіт! Сьогодні ми починаємо новий летсплей з Wolf, Wizard і Vampire. Точніше, не новий летсплей, але ми продовжуємо Tiny Town. Тільки в цьому подольському Sims Town'і у нас тепер будуть три нових персонажі. І їх звуть, зараз ми їх завантажимо і подивимось. Вони будуть також жити разом на одному участку, як Джесіка. Але вони будуть в окремому будиночку. Тобто вони теж орендують собі будиночок. Вони будуть будувати його теж з нуля. Зараз ми подумаємо, скільки в них навички є. Я вирішив додати окультних, тобто вампір, вервольф та чарівник, для того, щоб було просто трошки цікавіше. І так, в нас другий епізод. В нас тепер три персонажі, які живуть разом. Це три брати. І вони в нас називаються Дерек Спелсон, Чарльз Спелсон і Еван Спелсон. Дерек, Чарльз і Еван. І вони живуть всі на одному участку. Я думаю, з ними буде легше, тому що їх багато, і вони можуть заробити на свій будиночок набагато швидше. Як завжди, ми зменшимо гроші до однієї тисячі євро. І думаємо, що ми можемо зробити з ними. Так, Дерек в нас вампир. Йому треба бути вдома, мабуть, тому що... Або десь в тіні, тому що він може згоріти. Наш вервольф, він хоче бути зоричним владельцем. Ну, подивимось, чи можемо змінити цю його життєву ціль. І Еван Спелсон хоче бути багатим, а Дерек хоче бути епохом Возрождення. Тобто Дерек, мабуть, у нас буде писати книжки. І для Дерека, хоча він вампир, йому найскладніше, мабуть, так? Да? Ну, Дерек, ага, вони вже їдять, щось кушають, добре. Давайте створимо клуб. Ні, не створимо клуб, зараз я подумаю. В нього вампірська енергія зменшиться. Давайте зробимо двері в цей будиночок. І все-таки витратимо трошки грошей, тому що нам потрібно, щоб у Дерека була ця вампірська енергія, щоб він там не перегорів і не згорів. Бо все таке може бути, так? Отже, давайте... Так, що тут можна зробити, як у двері, може такі, я такі люблю двері, вони сучасні. І в будиночок ми створимо як? Ми його, ну такий базовий у нас, якщо буде будиночок. Світло додамо зараз, електрику проведемо, так би мовити. Де тут ця електрика, освітлення, так. Освітлення, лампа. Так, і нам треба... Можна трошки більше зробити цей будиночок. І додамо сюди стульчик, мабуть, або диван, або стульчик, щось таке. Щоб чіл-аут можна було зробити їм. Мабуть, якийсь... О, давайте такий модний... взагалі з модів, тому я кажу модний. Модний диван. І хай буде модний диван, а також... Ви знаєте, я думаю, що ми зробимо такий... Ми трошки повторимо цей мольберт, мольбертну штуку. Ми повторимо малювання, але я думаю, що ми також флористикою займалися. Флористичний цей, стол флориста. І флористом буде в нас один з наших братів. Це ж на вулиці буде. Флористикою може займатися тільки один брат. Тобто, наприклад, цей наш вампир має бути... А він спить. А ну добре, він може спати. Флористикою може займатися, мабуть, вервольф, так? Як буде він? Створити композицію, хризантема, білих хризантема. У нас трошки грошей є, і це якраз буде нам на те, щоб створити декілька різних композицій, так? Потім другий брат. Я думаю, ми поки що не можемо нічого дозволити. Так, цей у нас буде письменником. Дерек буде письменником, а Чарльз в нас робить квіти. Добре. Робимо квіти, зараз ми їх подамо і будемо трошки заробляти на квітах.
Це, до речі, теж дуже по-подільськи, тому що на Подолі дуже багато, ну не багато, але там є, принаймні, поки я там жив, там декілька років назад, на Подолі були чарівні, чарівніші, дуже красиві, класні, що не сердити? А, відостигатори. Тут може Мін буде все-таки письменником, ну подумаємо, питати. Не злись. Так. Створити композицію, хризантема, далі йдемо. Я хотів сказати, що на Подолі дуже класні є квіткові магазини. Вампір хоче бути епохи зрождіння. А що можна зробити? Читати книжки? Може вампір буде митцем, а маг буде писати тоді? Цікаво. Коротше, подумаємо щось. Маг, до речі, для мага ми можемо кристальну цю плиту, як вона називається, додати. Другий рівень флористики, супер. У нас поки грошей нема, тому вони всі відпочивають інше. А мені подобається, що він навик освоює. Це дуже добре. Розширення репертуару. Це дуже добре. До речі, їм можна поки що знайти роботу. Да? Тобто хай у них буде робота. Я думаю, вампир буде все-таки письменником. Бо це якось прикольно, що письменник вампир. Це якось логічно для мене. Письменник. І, мабуть... Еван буде теж художником, і він познайомиться з Джесікою. І в них буде клуб, як малювання з Джесікою. Буде художником. Художник. Або фрілансер може. Ну, поки що художник хай буде. І він буде продавати картини за дорожче. А Чарльз, він теж почне кар'єру. Нам треба продати цей букет. Де він тут? Він бігає. Так, і він буде, Чарльз буде садоводом. Тому що в садоводності, в садовій професії, так, прийме завдання. В садовій професії другий рівень садівництва. Давайте подивимось, тут десь були ось зерна, давайте відкриємо їх. Відкрите зерна, відкрите зерна, відкрите зерна. Відкрите зерна, відкрите зерна, відкрите зерна. Так, що у нас тут є? Банан. Ого, стільки всього багато. Яблука? А, це не яблука, це помідори. Ну хай буде, добре. Ті може полуниця, банани. Полуниця 9 коштує, помідори 3. Ми можемо це продати, до речі. 117. Можемо полуницю посадити, мабуть. Це прикольно, я думаю. Так. Посадити. Окей. Так, це Дерек, да? Я ще їх не вивчив. Дерек, тобі треба писати. Ну, для Дерека ми можемо піти на інший учасник, але я думаю, поки що ми з Чарльзом розберемося. Так, він там садить свої клубнички. Подобається садівництво, так. Вона ще полити цю клубницю, я думаю. А, ні, не можна, не сезон, мабуть. А тому що, а літо? Чому сезон? Добре, тоді дивимося, що можна далі композиції. Роза. О, роза – це найприбутковіша, якщо навіть є мінімальний рівень, але з прогресом його рівня у композиції флористики в нього буде кращий рівень. Щось він дуже сердити. А, ви знайомляться, клас. До речі, ми можемо створити клуб, але я не знаю, чи там всі помістяться в цьому клубі. Клуб... Поділ Таун. Це наш такий житловий комплекс, так мовити, або район. Поділ Таун. Що можна тут? Мабуть, кава. Да, кава, мабуть. Кава дуже багато п'ють на Подолі. Дерек, і де ж вона тут? А, ми ще не знайомі. Так, зараз ми познаємо. А, він спить. А ну-ка, Чарльз. Це Дерек, так? Да? Дерек може додати оцю жіночку. Де вона? Куди вона ділась? Сумно? Слово тут представиться. А, через те, що вона зірка. Через те, що вона зірка, до неї важко познайомитись з нею тепер. О, треба робити кров теж. Блін. О, до речі, зараз ніч. І Дерек може, по-перше, приготуватися до нового завдання, це йому підвищить настрій, а по-друге, вампір – темна медитація, тому що це підвищить його вампіричну енергію.
Чарльз злий чомусь, але, може, йому треба просто виспатись. Я думаю, Чарльзу сподобається працювати, але, можливо, не з таким... Коротше, я думаю, ми змінимо цю aspiration, і ми змінимо це на, наприклад... Може, де тут є це? Акумулятор, точні кристалів, куратор, зрозумів, ботаник. Хай буде, може, він ботаником. Це дуже стереотипно для вервольфів, але хай це буде так, тому що це прикольна така професія, доволі відповідальна. Так, 33 вже коштує, але, здається, вона коштувала 45, тому ми трошки втрачаємо ще на цьому всьому. Тобто, а які в нього характеристики? Давайте познайомимося таки з ними всіми. Достігатор, активний ділець, фріган. Тобто, для нього, наприклад, бізнес був би кращим. Для цього практичний ділець, теж бізнес. І цей достігатор, безвичайні натомління, це, типу, скіли підвищує і геній, і способне чинити. Це все для письма на комп'ютері. У нас поки що комп'ютера немає, але вся надія на Чарльза. Але поки що у нас це все убиточно. Це всі рози. Спробуємо ще раз. Може, тому що він сердитий був? Тому? Але насправді ділець це може йому покращити вартість його квітів. Так. Цей спить. Цей не спить. Хочеться читати книжки. Я розумію. Так. Ну, тому що в нього, бачите, чоловік профіль враження, закінчиться три книги. Це означає, що він, йому треба читати три книги, йому хочеться читати книги. Так, вся надія на Чарльз. Давай, Чарльз, спробуй нас тут порадувати. Щось забав якийсь, чи що? Чи він зупинився? Я його зупинив. Відновити. Так. Що ж він страдає? Як вивив? Нормально. 66. О, все, пішло, поїхало. Так, тепер ставимо ще композицію з роз... Мені розвід більше подобається, я не знаю чому, але чомусь вони завжди краще виходять. Особливо, якщо високий рівень, то вони дуже багато... такого кешу вони даються, що це таке у нас відкрити, напевно, навик, давайте. Соціальний навик. Ви можете пошуткувати між собою, думаю, що там. Вони сплять вдвох там? Вони там вдвох сплять. Окей, ну, брати. Ясно. Чарльз найстарший брат, мабуть. Хоча вони всі однаково молоді, я думаю. 35 днів до дорослішення і 48, а це просто днів. А, це вже дорослий, це не старший. А ці молоді. Вампір найстарший, і в нього... А, ну він, типу, поспільниця живе. Ну, там він же вампір. Так, вони хочуть вже туалет. Ну, для туалету у нас є оцей кущик, який ми з Джесікою купили. І в нього не вистачає енергії. Йому дуже хочеться, понятно. Так, ну, подивимось, що можуть інші брати зробити. В нас тут, по-моєму, мольберт. Давайте зробимо щось з мольбертом. Або давайте, а давайте вампір або маг, хто з них. Ну, магу точно треба садівництво, мабуть, да? Бо він же маг. Я не можу вирішити, хто буде крутіше для цього. Це Juice Fizzing Station, готовий напіти. То, мабуть, фрукти потрібні. До речі, якщо вирішити фрукти, то можна ці вино, типу, створити ще якісь ці напої якісь класні. Це дуже круто буде. Так, тому я думаю, будемо розвивати ці... О, тут ще є... Це фрукти? Овочі, квіти, квіти. Давайте, так, відкриємо квіти. Овочі поки що нам не потрібні. Овочі не можна зробити ці помани. І він хоче спати, тому... Давайте розбудемо цього. Чому він не може спати? Тепер може. Іти на роботу. А, йому треба на роботу піти. А він поспить трошки може. У них всіх є робота, да? Так, цей помічник письменника. Він може, ну, на роботі не напише він нічого. Цей... О, вони, до речі, колеги.
Але вони ще не знають, хто вона. Спробуйте представитись. Вона зірка, типу, да? Початкова. О, все, ми вже знайомі. Клас. Тепер її можна додати в клуб, я думаю. А, у них не комбінейшн. У них немає такого меча. Давайте додамо для них спілкування, буде дружелюбними. І створимо собрання. Все, вони будуть дружелюбними тепер. Трошки, бачите, їх і там, то там автоматизація, то там. Він дуже втомлений, але на роботі він може поїсти. Так, цей в нас, це у нас все добре, але він, ну, типу, о, прикольно, Джесіка буде грати на гітарі. Прикольно. Навчиться, мабуть. Так, Еван. Так, йому треба в туалет взагалі-то. Не автоматично не включилось, ну ось. Хоча я міг би до Джесіки піти, бо вони вже познайомились, хоча, ну і що. Ладно, хай буде ж так. Так, в принципі, Еван теж може зробити різні композиції з квітів. Так? Чому ні? Це вже... Ага, давайте... А він на роботі. Окей. Ладно, всі на роботі, ясно. Дзвоню Чарльзу. Маркус Флекс. Я не побачив. Окей. Чарльз дуже втомлений. Давайте Чарльз піде з роботи. Тимчасово. Скільки він заробить? 39 євро. Добре. Чарльз, ти хочеш їсти, ти хочеш веселищі. Давайте піцу якась, як ти замовив. Або Джесіка, або хтось з нас, наших інших сусідів. Він хоче поїсти, і потім він поспить. Тобто він дуже усердно працював над цими композиціями, але щось в нього не вийшло з цими композиціями квітів. Тому подивимось далі. Спати можна так далі. Добре. Там Джесіка, по-моєму. Бо там оця кава, значить, що... Бо ж в нього аж червоний цей... Лямбоб. Поїв, поспілкувався, тепер треба поспати. О, він сів. Дайте розумію. Зараз вони зароблять трошки грошей. Причому можна все одно працювати. І я думаю, що нам треба буде купити... А ні, нам не треба купити мольберт, бо мольберт є на вулиці, ось тут. А тут не намальована картина. Ну, мабуть, ми знищимо цю картину. Цей втомлений трошки, цей втомлений напряжений. А тут цей потаток, забити тижневе завдання. Ага, в його є завдання. Ну, читати книжки. До речі, чомусь... А, тому що, дивіться. Вони вдома і вони можуть почитати щось. Дивно. А, тому що це спільний простір, мабуть, я назначив. Цікаво, добре. Ясно. Так, Чарльз нас відпочиває. Відпочиває, добре. Прийшов Еван, він заробив 181 євро. Ми можемо малювати? Ну, він втомлений. Слухайте, а давайте басейн зробимо. Ну, хоча б маленький. Тому що вони в басейні можуть, типу, і тренуватись, і відпочивати. Тому давайте в басейн зробимо. Якийсь маленький, хоча б такий. 212 євро. А він тут поміститься? Він тут може поплавати? Не може. Блін. Це було 212 євро. Давайте, коротше, продамо цей диван. Де тут воно було? Оце ми теж продамо. Чи чого воно не скриється? Продамо диван зараз і зробимо басейн. Хоча він може відпочити на дивані теж, але я хочу басейн. Ми можемо басейн зробити? Хоча б один квадратик. Так, можемо зробити один басейн. Я думаю, він тут може плавати, да? Не може. Втомлений чи що? Я не розумію. Так. Плавати програма. Може на пробіжку йому відправитись? Точно. Давайте відправимо його на пробіжку. Скулистий такий. Підтримуємо до наступного завдання. Ось, звідись на облака. Можна звідись на облака. О, клас, це спрацювало. Так, тепер будемо малювати. Рисуємо фігуру. Так. Нічого.
щось мені намалює. Може це тому, що це мод? Може тому, що це мод? Давайте продамо і купимо звичайно вибрати, що в мене... А, в мене не вистачає коштів. Блін. Коротше, я зазвичай не хочу, це в честі цієї, ну, типу, це Джесіки простір, тому це ми... А, я не можу зараз назначити, тобто це, коли ми будемо за Джесіку грати, тоді можна переназначити. Добре, тоді шукаємо Мольберт. Мольберт. Дуже дорогий, окей. Тоді фокусуємось зараз, зараз на роботі, тоді Еван, ти можеш... Створити композицію з квітів. Це теж буде дуже корисно. Тоді це ми прибираємо. Дерек повертається. Клас. Створити композицію. У нас є 4. А, ми можемо мольберт купити. До речі, це був мольберт Джесіка. Тому нам треба його повернути туди. Мольберт. Відмовився це... Нехай буде тут. У нас поки що це спільний простір. Все ще на вулиці, це спільний простір. О, ти можеш малювати. Супер. Але ми прибрали цей. Та цей втомлений Чарльз. Створити композицію. Роза. Ну, він може створити композицію, а потім поїсти тут щось. Тому тут ще досі є піца? А ні, вже нема. Окей. Гріль, гамбургер. Так, чоловікам треба протеїн, тому це зрозуміло. Ну, не тільки чоловікам, але в цілому. Добре, тоді вони малюють, вони створюють композиції. Хотілося б будиночок якось розвивати, але бачите, вони тільки розвивають свої навички, от бачите, тільки перший навик малювання. І може, щоб не гаяти час, може, о, він щасливий, тому що він до цих четвертого навик флористики. Тому що він прокачує свої навички. І скоро, до речі, нам треба вимкнути ярість. Оборотінь, вимкнути ефект ярості. Так. Да. У нас є... О, він плаває, клас! Супер! Це можна продати, до речі. Від колекціонеру. І він же ж працює в арт-галереї. Так, тому він може продавати картини дорожче. Так що він трошки прокачає, наприклад, свій навичок фігур, то все буде дуже-дуже круто. Так, той готує, окей. Ти можеш це продати? Так, можеш. Фігури малюємо. Так, добре. Так, цей... А, що тут таке? До речі, ми можемо переєднатися до стаї. Давайте приєднатися до стаї. Клики, община, мабуть, буде. Община, я думаю, краще. Краще. Община, то вважаємося, що все обертні, які однаково оцінює свої зрі, не через якась. Да, нам підходить, тому що він буде такий, типу, миролюбивий. Они отличаются чувством такта, благоразумием, мастерством дипломатии. Те оборотни стремятся налаживать свои деструктивные отношения со всеми персонажами, они пытаются контролировать свою ярость, чтобы стать более дружелюбными и безобидными в глазах обычных персонажей. Супер, тоді нам це підходить. Для цього нам треба якісь завдання виконати, здається, да? Кулінарії, я бачив, там вони навички свої знаходять і розвиваються дуже круто. Так, він кушає ще? Це свіже. Досух, я думаю, йому треба покладати або подивитись на ці на хмари чи на небо. Треба подивитись. Купа цілому світі, так. Да. Це ж все ж треба. Він поїв, зараз він відпочине. Йому треба в душ, нам треба душ купити всім. Це трошки підвищує настрій. А якщо він поплаває, це його підвищує настрій? Цікаво. Якийсь сім прийшов, хто це? Теж якась з'їзда. З'їзда. Теж прийшла знову одна до нас. Так, тепер вся надія не на Дерека, а на Евана. Тому що, я не знаю, чому так назвав його, може, чомусь думав про якогось там Евана. Так. А що відбувається тут? О, він грає. Точно, можна пограти на гітарі. Ці сіми, вони розумніші, ніж я, якщо я знаю, мабуть. Ну, таке враження. Влад хоче купити крові, чи що? Владіслаус. Владіслаус Штраут. Щось про війну, про ламу. О, 177, клас. Влад, окей.
Ми подружились. Ура. Влад уїхав на машині красно. Так. Нам треба душ. Поки що так само. У нас нема кімнат, але я, мабуть, зроблю кімнату душову окремо, чи як вона називається. Якщо вистачить гроші. Так. Одна стіна, друга стіна, це у нас буде ванна. Так. Світло. А, у нас немає. Тільки стіни. Може він. Ну, якщо вони поплавають, то це для них типу як душ, до речі. А, блін. Так, так не можна, тому що вона дивиться. У нас не вистачає грошей навіть на одну картину, або на один цей. Тому треба. Та будемо, що душ нам вистачає на душ. 300 треба. О, окей. Добре, тоді далі малюємо. Тобто, ну я не хотів, щоб це був другий епізод малювання, але ми можемо далі спробувати створити композицію Роза, і в нього вийде дуже круто, я думаю. А він не в Тастрі? А, це не стрільство. А, блін. Окей. Давайте ще стіну зламаємо. Раз, два. Так, тепер у нас є гроші на пакет. Роза. О, 58, клас. А це 48 навіть. Тому що в нього є квіти. Він же це відкрив квіти. До речі, рози ми можемо... Це бігоння, а це рози. Хризантема? Ну, окей. Можемо їх посадити, у нас потім будуть, ну, дешевше ці. До речі, давайте збережемо. Так. Збереження. Добре. Так, він створює букет, він його зараз просить. Це було дуже дорого, це було дуже круто. До речі, клуб можна цей завершити зібрання, щоб всі пішли поспали через таке. Один лотерея, я не побачу це. Окей, досягнули четверте малювання, це круто. А всього буде. Ага, це четверте малювання. Круто, круто. Поділ таун розвиває свої навички. Всі дуже креативні. Всі, хтось малює, хтось квіти створює композиції з квітів. Прикольно. Мабуть, так жарко, що він без футболки. Що? Хоча в нього якась типу майка якась, да? Так, добре. Ця машина приїхала. Ну, і що? Малюємо чи? Та чесно не змішав якось. Можна так зробити. О! 96. І... Приватський контейнер 158, слава теж. Тобто він буде. Припати. Так, цей хоче в туалет, я поняв. Це йому треба. Йому треба куш. Поїсти щось треба, вони хочуть. Треба холодильник купити. Це нормально. З'їсти це можна. Потім може піти спати. Це в палатку. Дерек спить. Він дуже багато спить. Йому треба. А, йому треба в плін. Йому треба вампирська кров. Ой, так, ладно, поїхали на інший участок. Десь попив кров. Якийсь бар, може, наприклад, да? А, ось тут є бар. Об'яття гнома, бар. Супер. Дідки Ліса. Давайте поїдемо туди. Разом з Джесікою. Може, Джесіка захоче нам дати купити свої крові. Для вампіра. Так. Завантажились. Це дуже красивий участок, до речі. Тобто, дивіться, який тут бар прикольний. Тут навіть є оця будка, це як вона називається, американська, чи як вона? Британська. Це, до речі, як в «Доктор Хто», тільки там блакитна, і вона на телефон там взагалі. А я не знав, що це об'єкт. Телефонна будка.
Це просто декор? Зараз я хочу подивитися. Це просто декор? Так, круто, прикольно, клас. Так, давайте почекаємо, щоб хтось сюди прийшов, і нам треба в когось попити крові. Давайте, приходьте всі ми. У нас тут барна обстановка. Тож тут є? Справді, а тут є такий... Рицар, лицар. Так, це наш Дерек його звуть, так? Дерек, о, це якийсь Дерек. Теж Дерек, прикольно, ще один Дерек. Давайте представимось, смішно. Ой, привіт, слухай, тебе нема крові, будь ласка, не мене. Представись, окей. Тепер, ну, він теж бородатий, прикольно. Так, давайте подивимось вампір. Давайте запитаємо спочатку. Блін, а діда решить? Ух ти, так можна було? Довго піть. Так, давайте довго, тому що він дуже голодний. О, йому треба в душ, чи що? Так. Так, він напився. Це дуже добре. Тож тут є душ. Тут є холодильник. Можна їжу зробити. А тут є душ, мені цікаво. На другому поверсі можна. Немає. Ну добре, це бар, в принципі. Що, що ж тут за душ, чим там буде? От тут є сад якийсь прикольний. Клас. Дуже мило. Дуже милий такий лот, участок. Так, він молодець. Тепер можна піти додому. І я думаю, на цьому буде завершення епізоду. Я між епізодами, я трошки, мабуть, я не знаю, що треба попрацювати між епізодами, але в цілому в нас зараз що? В нас родина, яка розвиває свої навички, і в них трохи є складнощі з своїми потребами. В нас є, в нас ще немає будинку майже ніякого, але це було таке перше знайомство із нашими персонажами. Тому я думаю, це було дуже хороший епізод. Це перегляд цього епізоду. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось. Якщо так, або якщо вам цікаво дивитися, що буде далі, ставте підписку, ставте лайк, коментар залишайте, що вам найбільше цікаво було. І також можете порекомендувати, який стиль ви хочете бачити в наступних епізодах. Ну, поки що у вас немає, я знаю, там набагато підписників, але думаю, у вас буде багато більше. Тому клас, супер, дуже дякую за перегляд і до наступного епізоду. В наступному епізоді ми будемо далі продовжувати навички з цією родиною. Ми можемо переключатися до Джесіки, тому що у нас тепер дві родини на цьому участку в Поділтаун, Сімстаун, на нашому такому Подолі вигаданому. І я думаю, що можливо ми збудуємо будинок, тому що в них вже достатньо таких навичок, щоб щось таке красивеньке збудувати. Ну, або хоча б декілька кімнат. Дякую і до зустрічі!